Шановні мешканці Лубен та Лубенського району, в місті Лубни та Лубенському районі станом на 27.07.17 року зареєстровано 73 пожежі. Загальні збитки від них становлять 6 267 тисяч гривень. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замкнення електромережі, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного та газового опалення. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замкнення електромережі, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного та газового опалення. З метою недопущення пожеж у житловому секторі, а також попередження загибелі та травмування людей внаслідок них, Лубенським районним відділом Головного управління з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області проводиться комплекс організаційних та практичних заходів, а саме здійснюються перевірки стану дотримання правил пожежної безпеки у приватному житловому секторі. Особлива увага приділяється громадянам похилого віку, інвалідам, багатодітним та неблагонадійним сім'ям. Вкотре хочу звернути вашу увагу, шановні громадяни, на дотримання правил пожежної безпеки, щоб уникнути пожежі в своїх помешканнях та інших місцях потрібно. Дотримуватись вимог правил пожежної безпеки при користуванні відкритим вогнем. Утримувати в справному стані електромережі, електричні прилади та прилади електричного опалення і дотримуватись заходів безпеки при їх експлуатації. Виконувати заходи безпеки з газовими приладами, дотримуватись вимог пожежної безпеки з лаками, фарбами, легкозаймистими та горючими речовинами та матеріалами. Додержуватись в багатоповерхових будівлях встановленого протипожежного режиму. Утримувати в належному стані технічні поверхи, підвали та горища. Не захаращувати драбини, холи, коридори загального користування, евакуаційні люки на балконах верхніх поверхів та підходи до засобів пожежогасіння. Не захаращувати проїзди надвірних територій, під'їзди до джерел протипожежного водопостачання, запасних евакуаційних виходів і пожежних драбин. Також хочу попросити шановних батьків проводити роз'яснювальну роботу з дітьми на протипожежну тематику. Бережіть свої помешкання, життя та здоров'я від пожеж. Якщо ж пожежа виникла, негайно викликайте службу порятунку за телефоном 101.